Полудень в Україні. На часі новини. Я, Ольга Бондарчук, розповім вам про останні події в Україні та світі. Вітаю. Цієї ночі бойовики з мінометів обстріляли житлові райони Станиці Луганської. Там повністю згорів приватний будинок. Один військовий поранений. Чи постраждав хтось із цивільних, зараз з'ясовують. В зоні АТО минулої доби загинуло двоє наших захисників, шестеро травмовані. Російські окупанти 53 рази відкривали вогонь по наших опорних пунктах. На Донецькому напрямку ворог гатив з важкого зброєння по Авдіївці, Зайцевому, Новгородському і Кам'янці. На Луганщині бандформування обстрілювали позиції українських бійців поблизу Валуйського, Новозванівки і Кримського. Але найбільше провокацій проти сил АТО зафіксовано на Приморському напрямку. На підступах до Маріуполя під вогонь підрозділів російсько-терористичних військ вчора ввечері неодноразово потрапили позиції сил АТО поблизу Широкіного, Водяного, Гнутового, Чермалика, Павлополя. Неподалік Майорська та Верхньотурецького ворог бив з озброєння бойових машин піхоти. На Авдіївському плацдармі в районі Ясинуватої наші військові захищають рубежі в умовах інтенсивної авіарозвідки ворога. Репортаж з передової від Руслана Сміщука. Останнім часом підійшли росіяни. Зараз росіяни їм байдуже, куди, в кого стріляють. Чим більше, тим краще. Позиції військових у районі селища Верхньоторецьке, неподалік Авдіївки. Останні кілька діб по них постійно б'ють бойовики. Міномети різного калібру та навіть поодинокі ракети від «Градів» із так званих установок «Партизан». 9538 «Партизан». «Град», «Град-1». Це перед 9 мая нас поздравляв. Це пацани копали, як картошку. Вот это. Це рядом тут. Вот. Есть у нас маркировки. Которые приходили, ближе снимайте. Армійські укріплення та бліндажі ворога розділяють відкриті поля, тож бойовики частіше використовують бронетехніку, аніж піхоту. Поле їм запрятатися негде, тому вони к нам сильно не лезуть. БМП з їхньої сторони працювала по позиціям нашим. Поки працюємо на цих позиціях, починається бій на сусідніх укріпленнях. Через вибухи снарядів спалахує сильна пожежа. Бійці розповідають, останнім часом більшість обстрілів противника супроводжуються авіарозвідкою із безпілотників. Ті кружляють над позиціями та коригують ворожий вогонь. Безпілотник зразу реагує і зразу туди стріляють. Працює танк, працює важка артилерія. Самохідні установки працювали днями. Невдовзі із неба долунає звук мотора, ніби пролітає увімкнена бензопила. Це дрон-розвідник. Його намагаються збити. Але поцілити у безпілотник – неабияка удача. Невдовзі він віддаляється, а бійці готуються до ймовірного артнальоту. Після появи дрона вірогідність атаки зростає. Оборона Авдіївського плацдарму триває. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер». Протитанковий гранатомет РПГ. 7 пострілів до нього і майже 500 набоїв знайшли співробітники СБУ на горищі в одного із жителів Лисичанська. Правоохоронці встановили, що схованку облаштував терорист із банди «Призрак», який з 2014 року воював проти України. За інформацією Служби безпеки, арсенал призначався для влаштування терактів. Одного учасника конфлікту в Дніпрі 9 травня заарештували на 2 місяці. Відповідне рішення ухвалив Дніпровський суд, повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Іще 5 підозрюваним суд сьогодні обратиме запобіжний захід. У вівторок під час заходів, присвячених Дню перемоги, тітушки разом з поліцейськими побили учасників АТО. Того ж дня Арсен Аваков звільнив керівництво обласної міської поліції за те, що допустили провокації під час масових заходів. У Дніпрі відкрили унікальну алею пам'яті, присвячену загиблим під час Революції Гідності і на Східному фронті. Над створенням алеї працювали майже рік. На ній фото дніпропетровців, які віддали життя за Україну. Загалом 503 світлини. В обличчя героїв дивлялись мої колеги.
Син Наталі Олександр Караченцев пішов добровольцем 2014-го. Йому було 26 років. На Сході воював у 93-й механізованій бригаді ВСУ. В АТО прослужив 3 місяці. Хлопець загинув у червні під Горлівкою. Тепер його прізвище викарбоване на одній з меморіальних стел. Звісно, важливо, щоб пам'ятали за наших дітей. Щоб будущее покоління знало, за що наші діти положили свої життя. Що як вони любили свою родину. Працювати над створенням пам'ятної алеї у Дніпрі почали ще у червні 2016-го. Спочатку кілька місяців обговорювали зовнішній вигляд, потім збирали гроші. На все витратили 5 мільйонів гривень. Кошти винятково меценатів. Проблема была найти фотографию в нужном качестве, а потому что фотография маленькая, фотография здесь совершенно другого размера. И самая тяжелая работа на самом деле была у дизайнеров, потому что каждая фотография должна быть обработана. А каждая фотография – это 3-4 часа работы. А как наши дизайнеры говорили, мы их очень много меняли. То есть каждый раз, когда фотографию отправляем на печать, такое ощущение, что ты с человеком прощаешься. Алея пам'яті – це парковий комплекс зі скляних стел, на яких розміщені фотографії 503 загиблих в АТО і на Майдані жителів Дніпропетровщини. За задумом, алея має стати наймасштабнішим в Україні меморіальним комплексом. Під час виготовлення стел використали подвійний друк фото на склі та інноваційну систему підсвічування. На алеї також можна буде побачити світлини з передової. Це найголовніше – показати, що все в этой жизни дается чьими-то усилиями, да, скажем так, чьей-то жизнью, все добивается. И поэтому эти ребята, 503, я надеюсь, мы не будем наращивать фамилии, да, и они отдали самое ценное, что у них было. И вот задача этого мемориала – показать, чьей ценой что добилось. Вже ввечері о 20-й годині тут спалахнуть сотні вогників. Містяни зберуться на акцію «Запали свічку пам'яті». Ольга Коростельова, Олена Менделюк, Євген Кадунцов. Новини телеканал «Інтер» Дніпро. У Кривому Розі триває страйк шахтарів. 150 гірників шахти імені Фрунзе залишаються під землею. Стільки ж гірників з шахти «Ювілейна» вийшли на поверхню для переговорів з керівництвом. Шахтарі вимагають проіндексувати зарплати. Кажуть, 3 роки тому до війни отримували по 500-600 доларів у гривні. Адміністрація обіцяє підвищити зарплату максимум на 12%, і то лише наприкінці року. Протестувальників це не влаштовує. Вони зупинили видобуток і відвантаження продукту. У Львові напередодні загорівся трамвай на одній з зупинок на вулиці Княгині Ольги. Пасажирам вдалося вчасно вибігти з салону, вогонь пошкодив обшивку і деякі деталі вагона. У «Львівелектротрансі» стверджують, що трамвай лише 5 днів тому вийшов на маршрут після ремонту. Загоряння списують на неякісну заміну деталей. Мовляв, купили найдешевше, через що і сталося замикання. Саму причину виникнення займання вже будуть з'ясовувати фахівці, також буде проводитись розслідування і в трамвайному депо по з'ясуванню обставин загоряння. Там суто технічна несправність. Це встановлює міліція, але це найімовірніше, що це, власне, технічно. У Чернігові молодих дівчат обманом споряджали у сексуальне рабство на Кіпр. Підпільний бізнес влаштував турок, який навчався в одному з київських вишів. Йому допомагала чернігівчанка. Дівчат знаходили у соцмережах, обіцяли зарплату в 3,5 тисячі доларів, проте за яку саме роботу – не говорили. Кількох українок спільники вже встигли відрядити за кордон, готували ще 5. В аеропорту Жуляни работоргівців затримала поліція. Вони зараз під вартою, ну а дівчат повернули в Україну. Знаходили дівчат, пропонували їм величезні кошти, заробітки за кордоном. І в подальшому хотіли їх переправляти за кордон, щоб вони потрапляли у сексуальне рабство. Відкрите кримінальне провадження поліцією за ознаками статті 149 частина 2. Ця стаття передбачає терміни ув'язнення аж до 12 років позбавлення волі. На Рівненському звалищі горіло сміття. За 2 кілометри від міста зайнялося близько 300 квадратних метрів полігону з відходами. Сміття вигоріло на глибину до 5 метрів. Роботі рятувальників перешкоджав сильний вітер. Полум'я вдалося швидко локалізувати, але пожежники ще весь день заливали тліючі ділянки.
Значно ускладнювало роботу працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій сильний вітер, що розносив осередки пожежі. Гасіння подібних територій є доволі складним, тому що під час горіння твердих відходів вогонь доволі швидко поширюється всередині сміттєвого масиву, а також на його поверхню. При цьому горіння сміття супроводжується великою кількістю диму і, як наслідок, задимленням великої території. Хмельницькі полісмени стали донорами. Майже півсотні правоохоронців поповнили запаси обласного центру крові і використають для постраждалих в ДТП. Окрім донорів зі стажем, прийшли молоді патрульні. Більшість – дівчата. Після реєстрації, медичного обстеження разом із колегами здали майже 10 літрів. А гроші, які платять за процедуру, поліцейські пожертвували на доброчинність. Емоції позитивні. Отримала моральне задоволення від того, що допомогла якійсь людині врятувати її життя. Так як люди потребують допомоги, які потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди, які захворюють і їм постійно потрібна кров, тому це є загальнонаціональна проблема. Вкрай нам завжди необхідно це люди з групою крові, особливо резус-фактор негативний, це і перша, і друга, і третя, і особливо четверта мінус, тому ми завжди раді людям. Європарламент напередодні підтримав запровадження безвізового режиму з Україною. Тож з 11 червня українці зможуть подорожувати до 30 країн Європи без віз. Йдеться про нетривалі поїздки до 90 днів. Для такої мандрівки треба мати закордонний біометричний паспорт. Його вже отримали близько 3 мільйонів українців. А також гроші – мінімум 50 доларів на добу. Заброньований номер готелю, страховку і зворотний квиток. Хто їде автомобілем – страховку на машину. Усі ці документи можуть попросити показати на кордоні. Ну і нагадаю, що безвізовий режим не дає права на проживання, працевлаштування і навчання в країнах ЄС. Ми вільні. Ми йдемо своїм шляхом. І ніхто не зможе примусити нас повернутися назад. Незважаючи на військову агресію, на всі спроби зупинити Україну, попри біль, ми йдемо вперед. Ми отримали безвіз. Безвіз – це не лише спосіб перетинання кордону. Безвіз – це ще один реальний крок до Європи, до утвердження свободи людини, свободи нашої держави. Це безвіз. Відомі письменники, режисери і громадські діячі закликали держсекретаря США підтримати Олега Сенцова. Рекса Тілерсона попросили взяти участь в акції зі звільнення українського режисера, а також порушити це питання на переговорах із російською владою. Відповідну петицію вже підписали 85 кіномитців і художників. Нагадаю, Олега Сенцова разом з активістом Олександром Кольченком затримали співробітники ФСБ в Криму навесні 2014 року. Звинуватили в організації терактів і вивезли до Росії, де незаконно утримували аж до ухвалення вироку. У серпні 15-го року Олега Сенцова засудили на 20 років колонії суворого режиму. Російські хакери атакували сайти енергетичних мереж країн Балтії. Кіберзлочинці намагалися зламати системи різних компаній у Литві, Латвії та Естонії. А паралельно ще й спробували атакувати українські енергетичні мережі. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на свої джерела, серед яких працівники правоохоронних органів і комунальних служб. Припускають, що хакери пов'язані з державними структурами Російської Федерації. У центрі Рима пролунав вибух біля поштового відділення. Чи є постраждалі, поки що невідомо. Лише зачепило припарковану поблизу автівку. Жодних коментарів поліція поки що не дає. Італійські ЗМІ повідомляють, що вибухівка здетонувала у посилці. Більше інформації вже у наших наступних випусках новин. Загрозу виникнення пожежі виявили на літаку президента США. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела, близькі до розслідування. Про небезпеку нібито дізналися під час штатного обстеження лайнера. Усіх деталей поки що не розголошують. Відомо лише, що востаннє, у квітні, літак обслуговували 3 механіків компанії Boeing. Припускають, що саме їхня недбалість могла призвести до потенційного загоряння. Помилка механіків обійдеться компанії Boeing у кругленьку суму – 4 мільйони доларів.
В Бразилії скасували надзвичайний стан, який 2 роки тому запровадили через вірус Зіка. Кількість заражень інфекцією впала на 95%, звітує тамтешня влада. Раніше Всесвітня організація з охорони здоров'я виключила Бразилію зі списку країни з найбільшим ризиком захворювання. Пік епідемії у цій країні припав на 2015 рік. Найбільшу загрозу цей вірус становив для вагітних. У випадку зараження діти народжувалися з синдромом мікроцефалії. У Китаї майстер статуювання безплатно надає свої послуги усім, хто хоче позбутися шрамів та рубців на шкірі. Що малює і чи справді це допомагає – дивіться далі. Серед клієнтів цього майстра зовсім не рокери і не кримінальні авторитети. До нього звертаються здебільшого жінки, які комплексують через шрами на тілі, приміром, після кесаревого розтину. Грейс Юань – мати 3-річного хлопчика. Під час пологів їй робили кесарів розтин, після чого лишився шрам. Аби позбутися рубця, вона витратила купу грошей у салонах. Пробувала силіконове накачування і лазерні процедури. Втім, усе марно. І тільки татуювання надало їй впевненості. Це мені дуже допомогло. Я більше не ховала свій живіт під штани і врешті змогла носити танцювальний костюм з відкритими вставками. Я абсолютно не переймалася. Недоліки перетворилися на справжню красу. Тепер Грейс Юань не соромиться вдягати відвертий одяг, ходити на йогу в улюблених коротких майках і з задоволенням носить бікіні. Повернути упевненість і позбавитися комплексів жінкам зі шрамами допомагає 32-річний майстер статуювання Ші Хайлей. Звісно, такі, як ми, носять зазвичай довгий одяг, який би прикривав живіт, щоб тільки не було видно живота. Але усі ці комплекси зникають завдяки татуюванню. Працювати зі шрамами набагато важче, каже майстер стату. Треба продумувати кожен рух і ретельно підбирати малюнок. Найважче працювати з животом. Ця частина тіла м'яка, та і вибір малюнка – нелегкий етап. Це може бути композиція вертикальна або горизонтальна. Усі татуювання жінкам після пологів майстер Ші Хайлей робить безкоштовно. Він власник салону і достатньо заробляє на інших клієнтах. Маскувати шрами на животах жінок – робота, за яку не можна брати гроші, запевняє Хайлей. Коли я вперше замаскував татуювання рубець і побачив посмішку на обличчя жінки, то по-справжньому зрадів. Я був дуже щасливий від того. Це просто не передати словами. Раніше прикривати татуюванням шрами наважилася художниця з Бразилії. Вона ризикнула зробити таке ще 2 роки тому. Результат вразив китайського майстра з татуювання. І з того часу він не відмовляє жодній жінці у маскуванні шраму. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер. Місячну лабораторію сконструювали у Китаї. Експериментальна база на 160 квадратних метрів схожа на справжнє селище. Там розміщені теплиці з рослинами, є клітки для невеличких тварин і навіть штучний водогін. 2 місяці у ньому житимуть 4 добровольців – 2 чоловіків і 2 жінки. Експеримент має допомогти вченим зрозуміти, що потрібно для життя людини на місяці у майбутньому. Музей міграції відчинив свої двері у Лондоні. В його стінах світ без кордонів і обмежень. Завдяки численним світлинам людей різних національностей. Саме так і мають жити люди у сучасному суспільстві, впевнені організатори. Ідея створити міграційний музей спала на думку після Брекзиту. Британці торік підтримали на референдумі вихід країни з Євросоюзу. Як наслідок, багато іноземців були змушені залишити Велику Британію. Нашестя акул на узбережжі Каліфорнії. Поблизу одного з пляжів помітили близько 1,5 десятка хижаків. Біля акули плавали впритул до берегів популярного курорту Капістрано-Біч. Деякі були завдовжки 3 метри. Акул побачили з повітря поліцейські гелікоптери. У воді в цей час було багато відпочивальників, але ніхто не постраждав. Тепер же людей просять утриматись від купання. Рідкісні діаманти продадуть з молотка на аукціоні в Женеві. Рожевий і блакитний камені інкрустували все решки. За ювелірний комплект планують вторгувати близько 70 мільйонів доларів. Серед інших лотів є діаманти з королівською історією. Про унікальні ювелірні прикраси, які представлять на торгах, дивимось зараз. Ці різнокольорові сережки з діамантами – чи не найцінніший лот за всю історію аукціону Сотбіс. У комплект інкрустовані одразу 2 унікальні коштовні камінці – блакитний і рожевий. Вони навіть мають свої імена – Аполлон і Артеміда. Такі сережки вперше представлені на аукціоні. Діаманти в них справді унікальні.
Різнокольорові діаманти у 15 каратів раніше на торги не виставляли. Ціна блакитного коливається в межах 40 мільйонів доларів. Рожевий тягне на всі 50. А от у комплекті вони виходять з чималою знижкою. Кожен коштовний камінь у цих сережках незвичайний, а разом вони справжня сенсація. Ми оцінюємо цей лот у 70 мільйонів доларів. Ще один ювелірний шедевр на торгах – прозорий діамант у формі серця. Він має справжню королівську історію. Серед виставлених на торги є рідкісний діамант, який прикрашав корону самого короля Франції Людовіка XV. У 18 столітті його викрали. Згодом він з'явився у приватній колекції. Камінь понад 90 каратів, прозорий як сльоза. Ми оцінюємо його від 14 до 20 мільйонів доларів. Серед інших лотів аукціону – каблучка з діамантом за 15 мільйонів доларів, а також швейцарський золотий годинник, який оцінюють у 10 мільйонів доларів. Торги унікальних коштовностей заплановані у Женеві 16 і 17 травня. Максим Штанга, Ганна Ілліних, новини телеканал «Інтер». Модна колекція у стилі вестерну від Dior. Показ своїх новинок відомий бренд влаштував в Лос-Анджелесі просто неба. Моделі замість дефілювати подіумом крокували по звичайній землі у масивному взутті. Сама ж колекція вирізнялася оригінальною бахромою і китицями, а також мексиканськими і перуанськими візерунками. Модне шоу не оминуло увагу і голівудські знаменитості. Роздивлялися колекцію Dior співачка Ріана, акторка Шарліз Терон і музикант Нік Джонас. Замки закоханих пустять із молотка в Парижі. Зазвичай пари вішають їх на мостах, тим самим ніби символічно замикають своє кохання на довгі роки. А ключі кидають у Сену. З часом замків назбирується стільки, що кріплення стає схожим на рясне намисто. Тепер місцева влада хоче продавати ці символи кохання. На що підуть гроші? Дивіться в сюжеті. Великі і маленькі, різнобарвні, з малюнками. Усі ці замки закоханих донедавна висіли на мосту мистецтв поблизу Лувра у Парижі. Та вже незабаром вони підуть з молотка. Ми довго міркували, що робити з ними, і придумали продати найкращі з екземплярів. Вибрали різні за розміром, типом та матеріалом, а також гарні на вигляд. Ми продамо їх на аукціоні 13 травня. Через романтичну традицію залишати замки кохання на мосту ще 2 роки тому ледь не сталася трагедія. Одне з укріплень почало відвалюватися. Тоді місцева влада вирішила зняти так звані символи кохання. А от куди їх подіти – не знали. Ми довго думали, як же бути з цими замками. Проблема у тому, що ми не хотіли просто їх викинути, адже вони мають неабияке символічне значення. Замки лишали закохані з усього світу, коли приїжджали до Парижа ковтнути романтики. Загалом на аукціоні представлять 150 таких своєрідних доказів кохання. За кожен планують вторгувати приблизно 200 євро. Решту продаватимуть як витвори мистецтва. Їх оформлять у рамки і згрупують в оригінальні скульптури. І такі вже мистецькі витвір пропонуватимуть на торгах щонайменше за 5 тисяч євро. За найкреативніші лоти проситимуть удвічі більше. Насправді це вкрай зворушливо, адже за кожним замком стоїть чиясь історія кохання. Разом з ними часто залишають повідомлення своїм половинкам або навіть пропозицію руки і серця. Це дуже особисті речі, і це просто красиво, таке собі вуличне мистецтво. Усі гроші від продажу замків кохання планують віддати на благочинність. Звісно, коли мова зайшла про аукціон, ми одразу погодилися, що усі гроші віддамо на благодійність. Закохані пари, які залишали тут часточку своїх почуттів, заслуговують на це. Купити символ кохання може кожен охочий вже цієї суботи. Організатори певні, замок кохання цілком може правити за сувенір з Парижа. Ганна Ілліних, новини телеканал «Інтер». Імена всіх 26 фіналістів Євробачення вже відомі. Напередодні у міжнародному виставковому центрі пройшов 2-й півфінал конкурсу. Глядачі і журі країн-учасники вибрали 10-ку найкращих виконавців. Серед них співаки з Білорусі, Хорватії, Болгарії, Угорщини, Данії, Ізраїлю, Румунії, Норвегії, Нідерландів та Австрії. До них приєднається і так звана «Велика п'ятірка» – країни-засновники конкурсу – Італія, Німеччина, Франція, Велика Британія та Іспанія. А також Україна – господар Євробачення, яка у фінал потрапляє автоматично. Нашу країну на конкурсі представляє гурт «Оторвальд». Та беззаперечними фаворитами 2-го півфіналу стали ведучі. З Гопаком та Сопілкою хлопці колоритно переспівали хіти минулих років конкурсу. You're my passion, my red, my crucifixion. You're my passion, my red, my crucifixion.
Бажаю вам енергійної та легкої п'ятниці. Побачимось о 17:40.